Розпочинається другий тайм матчу між командами «Софія» та «Сокіл» в рамках бронз-дивізіону. Номінальні господарі «Софія» номер 14 Олександр Белік, 77 Іван Гусак, 10 Олег Зуб, 4 Володимир Кондрашин, 35 Максим Корж, 17 Максим Кравченко, 23 Назар Мазель, 15 Єгор Сипливець, 97 Денис Суліманов, 1 Владислав Томашевський. Склад команди «Сокіл» номер 22 Ігор Безпалюк, номер 7 Андрій Гордійчук, 11 Геннадій Гудзенко, 35 В'ячеслав Мовчан, 1 Ігор Тверяков, 29 Роман Гаврилюк. Рахунок після першого тайму 2-0 на користь «Софії». Перший командний фол «Сокіл». Другий тайм розпочинається у завершальному поєдинку в рамках звітного туру на Street Football Challenge «Київ-Софія» Київ проти «Сокола». Рахунок у нашому матчі 2-0 на користь «Софії». Наприкінці першої половини все-таки вдалося вирватися вперед рожево-чорним на 18-й хвилині. Іван Гусак рахунок відкрив після передачі Єгора Сипливця. А уже на останніх секундах першої половини Олег Зуб подвоїв перевагу «Софії» після асисту у виконанні Максима Кравченка. В цілому результат справедливий з огляду на те, що ми бачили у першому таймі. Домінували в плані володіння м'ячем, номінальні господарі, але все-таки ще раз хотілося б наголосити на тому, наскільки ж великі кадрові проблеми сьогодні у «Сокола», і тільки висловити захоплення, повагу на адресу команди за те, що хоча б зібралися. І майже весь перший тайм стримували потуги потужного суперника. «Софія» дійсно має великі амбіції, працює з тренером Максимом Бабенком уже тривалий період часу, кілька місяців. Має дуже якісних виконавців у своєму складі, але тільки наприкінці першого тайму вдалося зламати опір рожево-чорним. Так, у другому таймі шансів небагато залишається у «Сокола». Потрібно демонструвати характер. По-перше, потрібно продовжувати чимало грати без м'яча, оскільки підопічні Максима Бабенка і надалі будуть гнути свою лінію. Намагатимуться діяти з позиції сили, а по-друге, ще й сили потрібно зберігати. Тільки один гравець на лаві для запасних сьогодні у «Сокола». І все-таки подібний кадровий дефіцит чим далі в другому таймі, тим все більше кидатиметься у вічі. У будь-якому разі, зараз давайте швиденько пробіжимося по всіх результатах туру в дивізіоні «Бронз». Кожен матч, як ми говорили, тримав в напрузі до останньої секунди, і це не перебільшення. Розпочалося все з протистояння Golden State та української бронетехніки. Нічия 4-4 була зафіксована у тому матчі. На передостанній хвилині вдалося врятуватися Golden State. Обидві команди вели у рахунку, але сильнішого так і не виявили. Далі відбувся центральний поєдинок туру за участю Святоша та ФК Distraction. Там теж була зафіксована мирова 1-1, причому матч був настільки драматичним. Тут можна хвилин 10 говорити, просто пригадуючи всі події в тому протистоянні. Але ми спробуємо зробити це коротко. Distraction – дебютант першості, який, зокрема, обіграв уже і «Сокіл», і «Софію». Команда, яка не пропустила жодного м'яча у попередніх двох поєдинках. Мала всі шанси і третій поєдинок теж завершити на нуль. 1-0 Distraction вів у рахунку, а голкіпер цього колективу Потерайко насправді був близьким до ще одного сухаря, і він творив дива, він тягнув все, що міг. 30-метрових ударів він потягнув, пенальті потягнув, але пропустив на останній секунді ігрового часу в другому таймі. Причому для повної картини драми варто зауважити, що рятівний гол для Святоша забив голкіпер команди. Іван Однороманенко останнім ударом матчі на останній секунді приніс божевільну нічию для Святоша, для Distraction. Це перша втрата залікових балів.
Для Святоша, відповідно, цей пункт дозволив команді піднятися на одноосібну першу сходинку у турнірній таблиці. 11 балів у Святоша, але Святош, на відміну від багатьох конкурентів, зіграв уже аж 6 матчів. Зараз, до речі, момент у Гудзенка. І як же Гудзенко тут не переграє? Томашевського, це був шанс для Сокола повернутися в гру. Повторюся, для команди, яка в настільки складних кадрових умовах перебуває, яка чекає на свій шанс, яка терпить будь-який шанс на вагу золота. Будь-який момент потрібно реалізовувати, але Гудзенко не вдалося в ближньому бою переграти Томашевського. Далі, якщо рухатися по хронології туру у дивізіоні «Бронз» після матчу Святоша та Destruction, ми повинні були спостерігати за ще одним дуже інтригуючим поєдинком, але про неявку Динамо Академії ми вже згадували у першому таймі. Технічна перемога для КМВ, завдяки чому Карпатські мінеральні води піднялися на третю позицію і набрали 9 очок у нинішньому розіграші бронзового дивізіону. Зараз класний дальній удар. Гармата поставлена, дай Боже, як бачимо, у Максима Кравченка. Але Тверяков рятує свою команду. Намагається він повторювати подвиги Олександра Потерайла, голкіпера АФК Destruction. Подвиги, про які ми вже згадували. Але Тверяков уже пропустив двічі, на відміну від кіпера Destruction. Зараз пауза в нашому поєдинку. Ще тільки травми бракувало Соколу. Тоді взагалі нікому буде грати. Тоді взагалі команда без замін залишиться. Тому дуже сподіваємося, що там нічого критичного із В'ячеславом Мовчаном. Так, Мовчан підводиться, на щастя. Поки що за межами поля перебуває, але сподіваємося, що далі ми побачимо у грі В'ячеслава Мовчана. Момент у Бєліка. Бєлік не реалізовує вихід віч-навіч. Тверяков рятує. Далі у звітному турі в дивізіоні «Бронз» відбулося не менш драматичне протистояння «Дженералс» та «Земана». У «Земана» теж були кадрові проблеми, але це не завадило зелено-чорним вирвати перемогу за 4 секунди до фінального свистка. З рахунком 3-2 «Земан» переміг. І ще одна деталь, про яку хотілося би згадати, про той поєдинок. У складі «Земана» навіть забив один із м'ячів Парвіз Насібова. Це, на секундочку, срібний призер Олімпійських ігор у Токіо і майбутній учасник Олімпіади в Парижі. Влітку цього року відбудеться наступна літня Олімпіада, і Парвіз Насібов представлятиме там нашу державу. Так, представлятиме не в футбольному плані. Він є призером Олімпійських ігор в такому виді спорту, як греко-римська боротьба, але, як бачимо, і футбольними скілами Парвіз Насібов не обділений. Талановита людина, талановита в усьому. Насібов забив, і цей гол теж, зокрема, допоміг Земану переграти Дженералс у напруженій дуелі з рахунком 3-2. Земан, до речі, теж набрав 9 балів, рівно стільки ж, як і у КМВ. Ці команди ділять між собою третю сходинку, ну а також до них приєднався Літкар. Про перемогу Літкар над знекровленим Вінцетом ми теж згадували частково у першому таймі. Тільки в другому таймі Літкар, завдяки хет-трику Сергія Либи, вдалося вирвати перемогу. Але Вінцет у тому матчі заслуговує на всілякі компліменти. Після двох розгромних поразок, двох провальних матчів із 17 пропущеними, команда Євгена Ляшкевича знову постала в переконливому вигляді і навіть в знекровленому вигляді колектив міг претендувати на нічию до останнього. Третій гол команда пропустила тільки на останніх секундах. Зараз момент у Зуба. Відкладене порушення правил з боку Сокола. Це другий фол у номінальних гостей. Другий командний фол Сокіл. Так, і ще один матч, про який ми не згадали. Поєдинок, який теж тримав до останнього у напрузі. Френдс Тім проти Брукліна. Френдс Тім в другій кампанії поспіль зумів переграти колектив Олексія Штанька. Перша перемога, до речі, для Френдс Тім після серії матчів нефартових. Френдс Тім пощастило уже. Зараз уже Софія фолить. Перше порушення правил у рожево-чорних.
Так, стосовно протистояння Френдс Тім та Брукліна. За рахунку 2-2, буквально за кілька хвилин до завершення матчу, Бруклін заробив право на дабл-пенальті. Кирило Дігтярьов свою звичну гармату розрядив, але кіпер Френдс Тім Юліан Маланчук продемонстрував просто надлюдську реакцію. Хто грав проти Брукліна, або хто стежить пильно за нашим турніром, той, напевно, знає, наскільки потужним ударом володіє Кирило Дігтярьов. А там навіть не з 10-метрової позначки він пробував, оскільки Бруклін мав опцію виконати дабл-пенальті з місця порушення, де був шостий фол зафіксовано, а це було майже на лінії штрафного майданчика. Але Маланчук потягнув. А потім ще й на останній хвилині чистого часу в другому таймі Маланчук вивів Майстренка на побачення із голкіпером, і той приніс перемогу Френдс Тім з рахунком 3-2. Ще один божевільний поєдинок ми спостерігали у дивізіоні бронз. І справді Френдс Тім здобуває дебютну перемогу в рамках нинішньої кампанії. Команді пані Фортуна все ж таки усміхнулася. Після серії нефартових матчів зараз Кравченко технічно підсікав м'яч над Тверяковим. Але Тверяков останню мить все ж таки. Тверяков все ж таки врятував свою команду, але що там трапилося? Яке рішення арбітрів? Ні, там, схоже, гру рукою з боку футболіста Софії було зафіксовано. Друге порушення правил у пасиві Софії. Другий командний фол Софія. За фолами рівновага у нас станом на 32-гу хвилину. 2-2. Тому ось таким дійсно феноменальним у нас виходить звітний тур у дивізіоні бронз. Хто дивився всі поєдинки, дійсно, я вами захоплююсь. Ви змогли побачити всю цю драму, всю цю феєрію. І мені здається, що всі команди дивізіону бронз, не лише Софія, не лише Сокіл, точно заслуговують на ваші вподобайки. Звісно, до 100 лайків, до нашої омріяної мети нам буде важко досягти. Але давайте спробуємо хоча б до 90 доб'ємо. Нам буквально 3 лайків не вистачає. Ну і, звісно, хто не підписаний на YouTube-канал Street Football Challenge Київ, обов'язково підпишіться, аби надалі стежити за такими космічними турами, фантастичними турами, як, наприклад, у дивізіоні бронз сьогодні. Власне, сьогодні ще були зіграні кілька матчів у Лізі Сілвер, і там теж була драма. Тому загалом сьогоднішній ігровий день на Street Football Challenge Київ, мені здається, точно увійде в історію. Не лише рекордною кількістю лайків, а й рекордною кількістю ось таких супердраматичних, емоційних, шалених протистоянь. Томашевський, подивіться, помиляється на виході, але пощастило, що партнер підстрахував. Залишається ще 7 хвилин у цьому протистоянні, в другому таймі поки що без голів. Так, Софія домінує, все те, що ми бачили в першому таймі, моментів створюється вдосталь. Тверяков крутиться, наче білка в колесі, але поки що рахунок залишається 2-0. В цьому турі у дивізіоні бронз 2 мирові було зафіксовано, 2 перемоги на останніх секундах з ідентичним результатом 3-2. І тільки в одному з матчів було зафіксовано перевагу однієї з команд в більш ніж один м'яч. Це попередній поєдинок Літкар та Вінце. 3-1, але там третій м'яч, який зняв всі запитання, Літкар забив тільки на останніх секундах. Тут у нас 2-0. Можливо, Сокіл ще зуміє забити і повернути інтригу. Звісно, це було б за щастя для гравців та вболівальників Сокола. Софія і сама намагається заздалегідь все вирішити у цьому матчі. Третій гол по такій грі, по таких кадрових умовах Сокола, насправді вирішить долю цього протистояння. Але третій м'яч ніяк не вдається забити в другому таймі рожево-чорним, попри всі моменти. Сипливець. Єгор Сипливець пробиває Роман Гаврилюк блокує цей удар. Простріл виконує Гусак. Ще одна спроба, знаходить він Сипливця.
Гудзенко блокує удар з небезпечної позиції у виконанні 15-го номера Софії. І ще один удар відбувається у виконанні Івана Гусака. А тим часом Сокіл бере тайм-аут. Андрій Гордійчук навіть не задоволений таким рішенням партнера. 5 хвилин залишається грати, рахунок 2-0, але мені здається, що пауза, щоб перевести подих, зараз Соколу необхідна. Можливо, навіть вдасться віднайти в собі друге дихання, аби повернути нам інтригу на останні хвилини. Хто знає? В будь-якому разі дізнаємося ми це буквально вже за кілька хвилин. Повертаємося до протистояння Софії та Сокола. Завершальна п'ятихвилинка у цьому матчі. Софія продовжує тиснути. Кравченко. Суліманов. Не проходить його передача на Зуба. Таке відчуття, ніби Софія програє. Стандарт розіграно, Зуб без будь-якої обробки красиво пробиває першим дотиком, але Тваряков не втомлюється рятувати свою команду. Сьогоднішній ігровий день був багатим на подвиги голкіперів, і Тваряков, мені здається, в цю когорту теж повинен потрапляти за всі сьогоднішні сейви. Завдяки його зусиллям Сокіл ще залишається теоретично у грі. Зуб. Зуб віддає передачу на Біліка. Білік. Суліманов. Суліманов не встояв на ногах, помиляється, але зараз Гордійчук не зумів втекти у контратаку. Зворотній наступ, момент, і Тваряков знову рятує свою команду. Олег Зуб заробляє лише кутовий у цьому епізоді, хоча він насправді повинен був оформлювати вже дубль. У цьому матчі щонайменше Олег Зуб. Зараз Кравченко, як красиво, знову з лету пробиває. М'яч в руку влучив Денису Суліманову. Третій фол у пасиві Софії. Третій командний фол Софія. До речі, якщо згадувати єдину до сьогодні очну зустріч Софії та Сокола, було це ще в позаминулому сезоні у дивізіоні «Бронз». Сокіл по тому залишався у бронзовій лізі, а от Софія на один сезон заявилася до ліги рангом вище. Виступали в попередній кампанії у дивізіоні «Сілвер» Лук'яненко та компанія. Так от, у позаминулому сезоні Софія здобула перемогу з рахунком 5-2. Зараз маємо 2-0. Кравченко пробиває. Тваряков поки нікуди не поспішає. Залишається трішки більше 3 хвилин. Трішки більше 2 хвилин даруйте до кінця цього матчу. Гудзенко. Гудзенко шукає можливість для удару, але не обігрує Біліка. Гудзенко.
Гудзенко на Безпалюка віддає, можна забивати. Безпалюк стріляє з гострого кута, але не прошиває Томашевську. Ви тільки уявіть, якби зараз Безпалюк забив, рахунок став 2-1. І залишалося б ще майже 2 хвилини. Зараз, щоправда, Софія бере тайм-аут. Відновлюється поєдинок, завершальні миттєвості матчу за участю Софія та Сокола. Софія та Сокола. В атаці Софія. Мазіль. Корж. Корж повертає назад на Сипливця. Сипливець. Остання хвилина. Незабаром розпочнеться у другому таймі. Хвилина чистого часу. У нас зберігається чинним рахунок першого тайму, але зараз Гудзенко. Гудзенко проривається. Заблоковано його простріл. Зусиллями Сипливця, зворотня контратака. Кондрашин натикається на суперника. І зараз Гордійчук не проходить передачі на Мовчана. У Мовчана вже немає сил повертатися в оборону. Він стоїть на чужій території, чекаючи свого шансу. А команда по факту в чисельній меншості обороняється. Зараз момент у Кондрашина. Але знову Тваряков рятує свою команду. Ніяк не вдається вже розставити всі крапки над «і» у цьому матчі Софії. Ну, власне, часу вже дуже мало залишається. 43 секунди. Але третій м'яч точно змусив би видихнути з полегшенням усіх уболівальників рожево-чорних. Сипливець. Корж. Корж не влучає, м'яч просто зрізається у нього з ноги. 30 секунд залишається. Вперед закидання. М'яч підбирає Гудзенко. Гудзенко! Заблоковано його удар. І тепер зворотня контратака. 3-1 вихід. Сипливець. Мазіль! Мазіль! 3-0. Мазіль все-таки ставить крапку у нашому матчі. Сипливець дубль із асистів оформлює. Забиває Назар Мазіль. Ну тут уже ніякий Тваряков уже не виручив би. На 40-й хвилині рахунок стає 3-0. Забиває Назар Мазіль, Софія. Зараз удар. Все-таки на гол престижу награли, мені здається, по моментах представники Сокола. Останні секунди і все-таки Томашевський зберігає свої ворота сухими. Отже, підсумковий результат 3-0 на користь ФК «Софія Київ». Третя перемога для колективу Руслана Лук'яненка. 9 очок набирає команда, наздоганяючи таким чином «Літкар», наздоганяючи «КМВ», а також «Земан». Всі ці команди ділять третю сходинку і всі вони мають по 9 балів, але різну кількість зіграних матчів. Вітаємо з перемогою Софію. Поставте і ви лайк для рожево-чорних за цю вікторію. Ну а також давайте подякуємо Соколу за те, що в таких непростих кадрових умовах команда зібралася і дійсно дала дуже гідний бій фавориту. Для вас цей поєдинок коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол. Матч завершено з рахунком 3.